Всім привіт! Сьогодні я буду готувати зелений коктейль. Це така класнюща штука, якою я вже десь приблизно протягом півтора, можливо навіть два місяці снідаю. Кожен ранок практично готую. І ще раз прошу, не робіть перечасних висновків, так як я робив це. Подивіться, спробуйте приготувати собі зелений коктейль, спробуйте і тоді робіть якісь коментарі, можете навіть залишати їх під цим відео. Готую! Перша складова зеленого коктейлю – це петрушка. Дійсно, петрушка в коктейлі. Хочу зауважити, що складові даного коктейлю можуть бути різні, але основа зеленого коктейлю – це якась зелена рослина. Петрушка, салат може бути, шпінат може бути. Тобто це використовується як основа. У мене в даному випадку петрушка. Петрушку я спочатку кришу. Далі йде яблуко. Яблуко я теж розрізаю. Яблуко в мене свіжі. Оце чорне чи темне, це просто яблуко впало сьогодні вночі і вранці зібрав. Відверто скажу, я не заморачуюсь з яблуками, я їх не чищу від серединок, тому що це яблуко домашнє. Можна сказати, навіть органічне. Я його сьогодні вранці тільки зібрав, вночі воно вітер був, впало. Тобто я його кришу, яблука їх кришу і забираю тільки оцю плодоніжку. Все решта йде в зелений коктейль. Наступний пан банан. Я його чищу. Насправді банан трішки не такий, як я люблю. Тобто він жовтий, але без цяточок. Але, на жаль, інших не було. Банан я ламаю на шматочки. І ще одна складова – це фініки. Фініки ось такі, в мене темні сьогодні. Я їх почистив, виняв шкірочку, виняв кісточку. Для приготування коктейлю я використовую ось такий блендер, стандартний. І от стандартна від блендера така чаша. Там вже всередині в мене петрушка. Насправді кращий варіант – це коли є блендери з такими скляними або пластмасовими з такими кружками. І всередині, ось тут знизу, є ніж. І такими штуками, з такими блендерами взагалі дуже просто. Ви все засипаєте всередину, всі інгредієнти. І включаєте, і перемішуєте. На жаль, в мене так не вийде, тому що в мене і об'єм менший, і принцип трішки інший, тому я все роблю почергово. Так, є петрушка. Я туди додаю воду. Води небагато, десь приблизно скільки петрушки, стільки води, можна чуть-чуть навіть більше. Ну а далі я все починаю збивати. Так, поки що петрушка з водою я її вже збив. Далі я додаю фініки. Фініки використовуються сугубо як підсолоджувач, як цукор, як джерело цукру. Тобто солод, цукор я не використовую. Можна замість фініки використовувати мед. Фініки пішли. І ще раз я збиваю. Далі я закидаю банани. І можна кілька шматочків яблука. Знову трішки води. І знову все збиваю. На жаль, чашка блендера у мене не дуже велика, тому я переливаю все в літрову, звичайно, якусь ємність. Відставляю цю ємність в сторону. Далі сюди я додаю решту яблук, тому що вони в мене всі, звісно, не помістились. Яблука стали пюре яблучним. Я це додаю
от навіть теж не поміщається, в мене ще залишається яблучне пюре. Воно в мене не пропаде. Це потрібно розмішати. Розливається все в стакан. І споживається. Ваше здоров'я! Насправді дуже смачно. Консистенцію інгредієнтів, кількість можна варіювати. Можна замість яблук використовувати апельсини, можна додати мандарини, можна додати хурму. Одним словом, все, що ви любите, можна додати, смак від цього тільки покращиться. У мене вийшов мій коктейль, а смузі. До речі, його густина теж регулюється з допомогою додавання води більше-менше. Ще раз, ваше здоров'я, побачимось. Ням-ням-ням.